розваги, що закінчилися реанімацією. У Дніпрі лікарі борються за життя хлопця і дівчини. У їхній квартирі пролунав вибух. Що саме сталося, розкаже Олена Мендалюк. Потужний вибух пролунав на другому поверсі цієї багатоповерхівки. Вибухову хвилю у квартирі повибивало всі шибки, зруйнувало стіну балкона. Дуже сильно. Ми якраз були там перед дорогою, переходили. От. Слышу, як бабахнуло. У результаті вибуху постраждали двоє людей. Непритомними їх виносять до карети швидкої допомоги. Досі у вкрай тяжкому стані 17-річна дівчина. Вона має важкі поранення головного мозку, має металеві уламки в головному мозку і ураження життєво важливих структур мозку. Є перелом основи склепіння черепа і є металеві уламки в порожненні черепа. Дівчина в комі за медичними показниками. Оперувати постраждалу наразі не можна. За ніч їй перелили 4 літри компонентів крові. Лікарі намагаються стабілізувати стан пацієнтки. Жодних прогнозів не дають. Інший постраждалий – 31-річний чоловік в реанімації 6-ї міської лікарні. Йому відірвало півроки. Зараз у шоковому стані. Він відмовляється з ким-либо спілкуватися. Коли стався вибух, у квартирі були ще господарі, бабуся та онук. Вони не постраждали, жінка не відчинила двері журналістам, однак сказала, що у всьому винен знайомий її онука. Взорвалась пікарда. З моїм внуком все добре, я думаю, а з парнем, який тут був з дівчиною, якого Максим мій пустив на некоторе время, от він взорвав пікарду, і у нього оторвана рука. Я не знаю, до скольки. А дівчинка взагалі без сознання забрали. Сусіди кажуть, що стареньку часто бачили у дворі. Вроді би нормальна сім'я. Ну, нічого не слышала про них такого плохого. Всі були в шокі, всі просто не очікували, що таке могло взагалі там відбутися. Поліцейські на місці знайшли десятки петард. Як пояснює зараз потерпілий, він робив із них якусь більшу петарду, вона знаходилась поблизу вогню. І як це сталося, він не розуміє. Побачивши, що ця петарда загорілась, він намагався закрити обличчя дівчини, тому в нього ампутація руки, ну а дівчина отримала досить тяжкі травми. Слідчі з'ясовують, де взяв і для чого постраждали, майстрував вибухівку та чи знали батьки неповнолітньої потерпілої дівчини про її місце перебування. Олена Мадлюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро.